Мандри. Львівська філармонія почала роботу у 1902 році в приміщенні колишнього театру Скарбика, сьогодні театр Марії Зеньковецької. Але її витоки сягають сторіччя раніше, коли до Львова приїхав Моцарт-молодший Франц Ксавер Вольфганг, композитор, піаніст, диригент та педагог. Навчаючи музики дітей потоцьких, чарторийських, сапєк, Моцарт стимулював розвиток музичного мистецтва. Мешкав він у будинку імперського радника Людвіга Каетано Бароні Кавалькабо в Єзуїтському провулку. Сьогодні це перетин вулиць Володимира Гнатюка та Северина Наливайка. Будинок до сьогодні не зберігся. 1826 року, до річниці смерті батька, він створив хорове товариство Святої Цицилії, до якого ввійшло 400 аматорів хорового співу, яке у соборі Святого Юра виконало знаменитий реквієм Моцарта старшого. На основі цього хорового колективу Моцарт-молодший створює музичне товариство Святої Цицилії та інститут співу, що фактично стало першою музичною школою у Львові. У 1827 році про новозасноване товариство вже згадується в пресі, зокрема про концерт, зорганізований за участю пансіонату вдів та сиріт, який відбувся у редутній залі німецького театру на Гетьманських Валах, зруйнованого у 1848 році вибухом бомби, на місці якого сьогодні Національний музей імені Андрея Шептицького. У Львові Моцарт-молодший прожив довго. Але причиною цього вважається не тільки робота, а й кохання до Йозефіни Ді Кастільйоне, співачки, меценатки і дружини того ж імперського радника, у домі якого проживав. На могилі Франца Ксавера Вольфганга Моцарта у Карлових Варах напис: «Те, що ти створив, було б честю для іншого, але ти це вважав недостойним для прізвища Моцарт».